Я вам дам загальні такі поняття, які вам, я сподіваюся, допоможуть в форматі підготовки до практичних занять, крім того, в форматі взагалі розуміння, як запам'ятати травну систему, інші системи з допомогою, ну, перш за все, цифр. Значить, якщо ми говорили про 1, 2, 3, це мається на увазі кістки, з'єднання та м'язи, то як почати описувати травну систему? Ну, перш за все, варто пам'ятати, що травна система, як четверта складова загальної кількості 12 систем, ця четвірка множиться на 4. Ми зараз 16 органів назвемо, і 4 на 4 буде 16. Тобто, якщо ви говорите про травну систему, класично те, що ви могли назвати дуже просто, це стома, рот, стоматолог, відповідно, лікар, який лікує все в ротовій порожнині, дантист – це лікує тільки зуби. Кавітас – це порожнина, оріс – ротова. Відповідно, рот і ротова порожнина – це перша складова, яка має два відділи. Фарінкс – глотка. Фарінкс – фагоцит. Фагоцит проковтує, да? Це чужорідне. Фарінкс – для ковтання. Якщо подивитися в дихальну систему, то фарінкс і ларінкс. Ларінкс – це гортань. Ну, це наступна частина буде. Стравохід – езофагус. Далі шлунок – гастер, гастрит, запалення слизової оболонки, наприклад, шлунка. Шлунок переходить в ділянку кишок. Тонка кишка – інтестінум тенуе, товста кишка – інтестінум красум. Тонка кишка складається з 12-палої порожньої клубової, оці назви – дооденум – 12-пала кишка, єюнум – порожня кишка і іліум – клубова кишка. Товста кишка, в свою чергу, складається з сліпої кишки – це кум, ободової кишки – кольон, прямої кишки – ректум. Всі ці органи, крім того, що мають, наприклад, більшість із них має не тільки латинську і грецьку назву, і варто пам'ятати і латинську, і грецьку для того, щоб розуміти, наприклад, як називається захворювання, як називаються діагностичні методи і таке інше. Тобто прямою кишкою закінчився, власне кажучи, як його називають, травна трубка. Так? Але ми пам'ятаємо, що є печінка, жовчний міхур, підшлункова залоза, панкреас, слинні залози, зів і очеревина. От зверніть увагу, ось тут внутрішні органи показані, тут така більш широка таблиця, і жовтим кольором підкреслено, що є серозні оболонки, очеревина, перитоніум, серозна оболонка в ділянці дихальної системи, це плевра, яка буде оточувати легені відповідно. Ну і в ділянці сечостатевих апарату це ще крім того відокремлено окремо, це перінео, промежина, яка є частиною м'язів, що утворюють відповідну ділянку в дні тазу. Якщо говорити далі про дихальну систему, ви бачите таких 5 основних складових, крім того, є плевра і середостіння. Сечова система – це 6, тому що 2 нирки, 2 сечовода, сечовий міхур і сечівник. Разом 2 парних органа, 2 непарних, тому цифра 6 і 7. Ну, ви бачите, зовнішні, внутрішні статеві органи, як чоловіка, так і жінки, зовнішніх 2. От, наприклад, внутрішніх – це вже 5 складових. Там можна вже рахувати по-іншому. Загалом, в травній системі система Digestorium або система Alimentarium. Є ділянки, відділи і залози. Відділи, загальні відділи, відповідно, це рот. І туди відносяться губи, зуби, ясна, ротова порожнина і таке інше. Далі
відповідно, глотка і стравохід. Ну, знову ж таки, використано три кольори. Це той шлях, куди їжа проходить переважно дуже швидко, відповідно, з ротової порожнини в глотку, стравохід, і попадає в шлунок. В шлунку вже починається шлунково-кишковий тракт, як його називають. Шлунок – гастер, або вентрикулюс, латинська-грецька назва, відповідно. Тонка кишка з трьох відділів і товста кишка з трьох відділів, відповідно, побудована. Тонка кишка і товста кишка, умовно, це кишечник, кишківник. Дуже груба помилка, коли говорять тонкий кишечник. Це абсолютне нерозуміння того, як побудована травна система. Ще раз повторю, тонка кишка інтестінум теною і товста кишка інтестінум трасом умовно об'єднуються в кишківник, як його називають, або кишечник. Такого поняття, як кишечник, в анатомічній термінології немає. Немає латинської назви. Є інтестінум теною, інтестінум красом, ви пам'ятаєте. Тобто це умовне об'єднання тонкої товстої кишки в поняття, яке знаходиться після шлунка. В свою чергу залози в ротовій порожнині, на рівні ротової порожнини, це залози пресінкові, залози, відповідно, слинні, великі, малі. Крім того, є три великих слинних залози. Це під нижньощелепна глянула на латині, це залоза. Суб – це під мандібуля, субмандібуляріс – під нижньощелепна. Мандібуля – це нижньощелепна. Глянула – залоза, суб – лінгуаліс. Лінгва – це язик, під'язиково. Глянула паротіда, відповідно, привушна залоза. Ну і є малі слинні залози, які також розташовані в ділянці ротової порожнини. Найбільша залоза в тілі людини, умовно, це печінка. І також немало важливо і досить таки складне її ускладнення, запалення цієї залози, це підшлункова залоза. Панкреас. Підшлункова залоза. Ці всі латинські назви ну, вже зараз варто запам'ятати і вільно ними користуватися для того, щоб розуміти в тому числі і будову кісток, м'язів, з'єднань і таке інше, які поруч розташовані. Ротова порожнина, cavitas oris, поділяється на дві частини. Присінок, вестибулюм. Вестибюль, так, в будь-якій будівлі є сіни, присінок, вестибулюм оріс. Відповідно, ріма, щілина, оріс, рота. Щілина, рота. Лябія, оріс, це губи. Ну і, відповідно, після того, як між губами, зубами та яснами є після них власна ротова порожнина. Cavitas oris, ротова порожнина, propria власна. В якій знаходяться зуби, дентис, дантист, да? Людина, яка спеціаліст, який лікує зуби. Гінгіва – ясна, палятум – піднебіння, лінгва – язик, і фаво – це сцезів. Крім того, як ми вже говорили, в ділянці ротової порожнини знаходяться слинні залози. Ви бачите, вони є великі і малі слинні залози. Малі слинні залози – губні, щічні, кутні, піднебінні і язикові. Тобто в різних частинах ротової порожнини знаходяться. Варто пам'ятати, що ротова порожнина, власне, з'єднана із глоткою, а глотка має носову частину. Оце буде умовно хоани. Хоани – це вихід із носової порожнини, сполучення з глоткою, носова частина глотки. Ротова частина глотки буде з'єднана з ротовою частиною глотки. І далі вона переходить в, відповідно, гортанну частину. Як ви бачите, зуби ясна. Тобто тут показана ось ця межа між, не показана на малюнку, наприклад, губи. І в даному форматі показано перехід до власної ротової порожнини.
Далі ще будуть малюнки, які це будуть описувати. В свою чергу, ну, коли говорять про опис ділянки ротової порожнини, ну, мені цікаво, хто зараз дуже швидко відповість, що зображено на цій схемі. Можете написати, можете прокоментувати. Тут цифра 12 основна, так? Ну, це типу обличчя, напевно. Це типу обличчя, але тут показано схематично 12 пар черепних нервів. Якщо ви цей малюнок вперше бачите, коли ви будете розглядати черепні нерви, ми про нього згадаємо. Умовно, тут показано, як п'ята пара черепних нервів, трічастий нерв, має ділянку верхньої щелепи, нижньої щелепи. Там знаходиться язик. І, відповідно, ділянку ротової порожнини, як в тому числі і сам язик, інервує ряд черепних нервів, 9, 10, 12 пара, 5 пара інервує зуби і таке інше. Ну, тобто, ось такі, це називається мнемонічні техніки, вони використовуються для запам'ятовування. От, дещо має звичку показувати раніше, чим розділ, який ви вивчаєте, для того, щоб ви згадували асоційовано з іншою темою також. Саме глотка складається з трьох частин, носова частина, тобто те, що тут схематично показано фарінкс, вхід в гортань, в глотку, перепрошую, фарінкс, глотка, це дві хоани. Це вихід з носової порожнини. Тут розрізана задня стінка глотки, і видно хоани, видно зів фауцес. Це, відповідно, ділянка, яка відмежовує власне ротову порожнину від ділянки ротової глотки. І вона переходить в ділянку гортанної частини pars laryngea. Oralis – ротова, nasalis – носова, laryngea – гортанна. Дуже часто використовують слово горлянка або горло. Таких утворів в анатомії не існує, запам'ятайте. Є горлове навантаження, це умовне навантаження на голосовий апарат. Є чітко глотка фарінкс, гортань, ларінкс. От надголосник, він закриває вхід до гортані, і відповідно, ну, це при ковтанні, при питі води, унеможливлюється попадання їжі і води в ділянку дихальної трубки, відповідно. В свою чергу, глотка, як і інші органи після ротової порожнини, мають свою, так би мовити, топографію частини, стінки і з'єднання, ну, юнцево з'єднання, тобто комунікація. Якщо подивитися, тут є певні з'єднання, як ми вже говорили, з носовою, ротовою, гортанною частиною, але, крім того, там є з'єднання із іншими. І переходить стравохід, наприклад, крім того, слухова труба є, яка буде з'єднувати відповідно з вухом і таке інше. Топографія, ви пам'ятаєте, ну, тут можна описати класично скелет атопічно, це рівень 6-7 шийного хребця. Щодо частин, ми вже сказали, є три частини – носова, ротова, гортанна. Є залози в ділянці глотки, звичайно, ці залози будуть що? Виділяти слиз для того, щоб зволожувати слизову оболонку. Туніка мукоза, туніка фіброза, туніка мускуляріс. І тут ви бачите три, відповідно, мускулюс констриктус, констриктор, верхній, суперіус, медіус і інферіор, і мускулюс леватор фарінгеус, це мускулюс стіліо фарінгеус. Якщо говорити, чому, знову ж таки, варто спочатку вивчити кістки, тому що процес стіліоідеус – це, відповідно, на остемпоралі є шиловидний відросток, і від нього буде відходити, до нього буде, відповідно, прикріплюватись м'яз, який називається стіліофарінгіус. Ну і інші, сальпінгофарінгіус і палятофарінгіус, це м'язи, які утворюють м'язи леватор. Леватор – підіймач, так, глотки. Ну, крім того, звичайно, є туніка сероза. Туніка сероза, серозна оболонка зовнішня,
вона, власне кажучи, тут внаслідок того, що буде вкривати орган безпосередньо, так? Точніше, там буде тоніка адвентиція, так? В свою чергу, глотка переходить в стравохід. Стравохід, езофагус. Зверніть увагу, дуже часто термінологічно о-езофагус. Шийна частина, грудна і черевна частина, відповідно, стравоходу. Якщо говорити про межу між шийною і грудною частиною стравоходу, то вивчивши, наприклад, кістки грудної клітки, перше ребро з'єднується з першим хребцем справа та зліва, відтворюють так звану апертуру тораці суперіор. Це вхід в грудну порожнину, і це умовна межа між шийною частиною стравоходу і шийною частиною, шийною і грудною частиною стравоходу. Ця ж межа – це між шийною частиною і грудною, наприклад, гортані і таке інше. Стравохід також має топографію, початок, закінчення, має згини, має звуження, має свої частини, мукоза, мускуляріс і туніка сироза, ось, і переходить в шлунок. Шлунок, відповідно, гастр. Чотири частини. Кардіальна частина, кордіс – це серце, але не перекладається серцева частина. Кардіальна, тобто латинізований термін. Дно – фундус, тіло – корпус, і парс пільоріка – це воротарна частина шлунка. В свою чергу, дуже важливий такий момент – це тому, що, як і всі внутрішні органи, які знаходяться в різних порожнинах, їх легко ідентифікувати за допомогою різних методів дослідження. Тут, наприклад, видно за допомогою контрастної речовини будову і особливості шлунка. Ось. Крім того, варто пам'ятати, що є прижиттєві ендоскопічні методи дослідження, ми ще про них також згадаємо сьогодні. Значить, шлунок має також топографію, парс, частина, партес, частини, чотири частини, відповідно, стінки. Якщо говорити ось на передня стінка, відповідно, на звороті, на дорсальній поверхні буде задня стінка шлунка. Якщо говорити про таке поняття, як згини, згин на латині курватура, курватура мінор і курватура майор, великий та малий згин, має велике практичне значення розуміння цих згинів, тому що в цих ділянках знаходиться велика кількість потужних судин, які будуть кровопостачати безпосередньо шлунок. От. Крім того, ось курватура майор і курватура мінор. Шлунок, звичайно, має складну внутрішню будову. В деякій мірі ми згадували це, коли говорили про загальну будову внутрішніх органів. Має складки, поля, секреція і таке інше. Тонка кишка, інтестінум теноє. Ну, in English, small intestine, так? Малий, мала кишка. Складається з трьох частин – дуоденум, єюнум та іліум. Дуоденум – 12-пала кишка, єюнум – це порожня кишка і клубова кишка – іліум. Ну, ось таке схематичне зображення. Дуоденум, відповідно, єюнум – порожня кишка і закінчується іліум. Іліум з'єднується із сліпою кишкою – це перший відділ, відповідно, товстої кишки. Якщо говорити зразу ж, який орган ось тут буде розташований, скажіть, будь ласка, ось тут. Головка підшлункової залози. Отак, 12-пала кишка, вона огинає безпосередньо головку підшлункової залози. А підшлункова залоза має головку, шийку, тіло і хвіст. І хвіст доходить аж до селезінки. Там буде далі також на малюнках показано. Значить, тонка кишка дуоденум, 12-пала. Чому так називається? Тому що якщо її взяти розтягнути, то умовно вона складає довжину 12 пальців.
Тому так називається дооденом. Єюном порожня кишка. В результаті вскриття тіла померлої людини дуже рідко там знаходиться їжа. Їжа дуже швидко проходить через цей відділ, і тому її назвали порожньою. Ну і клубова кишка в ділянці клубової кістки умовно розташовується біля клубових гребенів. В свою чергу, тонка кишка має відділи, крім того, має стінки туніка мукоза, туніка мускуляріс і туніка асероза. От парс – це частина. Паріес, запам'ятайте, це стінка, так? Стінка складається з туніка мукоза, мускуляріс і асероза. Туніка мускуляріс в тонкій кишці, вона складається з повздовжнього і колового шару. Те ж саме і з, відповідно, товстою кишкою. Товста кишка, інтестінум красом, англійською large intestine, складається з трьох відділів. Сліпа кишка, ось тут починається, так? Сліпа кишка, від неї відходить апендикс від сліпої кишки. Далі йде кольон. Кольон – це ободова кишка. І тут варто пам'ятати, що ободова кишка – це чотири відділи. Це колон асцендентс – висхідний, асцендентс – вверх пішла, так? Колон трансверзум – транзитом проходить вздовж, можна сказати, передньої стінки черевної порожнини, але ось таке от, як кажуть, її форма – це завдяки двом зв'язкам – лігаментом гепатоколікум і лієноколікум. Гепар – це печінка, лієн – це селезінка. Відповідно, печінково-ободова зв'язка і селезінково-ободова зв'язка умовно підтримують цю поперечну ободову кишку в такому положенні. Далі йде десценденс. Десценденс – пішла вниз, і колін сигмоїдом, сигмоподібна кишка. Тобто чотири відділи ободової кишки. Ну і пряма кишка, відповідно, це завершення взагалі травмової системи. Ще важливий момент такий, що грецькі назви, так? Цеком тифлон, тифліт запалення сліпої кишки, наприклад. Як ви бачите, ректум – це проктос, проктит, проктолог, лікар, який буде що робити? Відповідно, лікувати захворювання прямої кишки, проктос. Ну і відповідно, в свою чергу, якщо дуже просто, то травна трубка має початок і закінчення. Початок, відповідно, це ротова щілина. Закінчення – пряма кишка. Якщо по ділянкам, по відділам травної системи, то ротова порожнина має два відділи, і пряма кишка має два відділи. Проктоз має два відділи, і ротова порожнина має два відділи. Ротова порожнина має присінок і власне ротову порожнину. Пряма кишка має ампулу і відхідник. Тобто два органи в травній системі мають дві частини, два відділи – ротова порожнина і пряма кишка. Особливість того, що всі трубчасті органи – це що буде? Глотка, трубчастий орган, умовно вигляд трубки, має три частини – носова, ротова, гортанна. Фарінкс – глотка. Стравохід – трубчастий орган, трубка, яка з'єднує глотку із шлунком, складається з трьох відділів – шийної, грудної та черевної. Шлунок – не трубка, це вже мішок, складається з чотирьох відділів. Тому відрізняється, так? І складом чого? М'язових волокон, там вже з'являються косі волокна і таке інше. Тонка кишка – три відділи – дооденом, єюном та іліум. І інтестінум красом – товста кишка має три відділи – цекум, кольон і ректум. Цекум – ще тіфлон, а ректум – проктус. Значить, як ми вже зрозуміли,
Травна система, система Digestorum або Alimentarium. Вона вміщує так званий травний тракт. Ще раз на малюнку. Є проста асоціація з травною системою. Це 1, 2, 3, 4. 1. Це означає, є травний канал. Травний канал почався і закінчився. Так? Почався з ротової отвором в ротовій щілині, закінчився анальним отвором. Є два органи в травній системі, які мають два відділи. Це власне ротова порожнина і присінок ротової порожнини. Ротова порожнина з двома відділами. І певна класифікація – це ампула і відхідник, пряма кишка. Всі органи, які в травній системі мають вигляд умовно трубки – це глотка, далі стравохід, тонка кишка, товста кишка, тобто трубчастий орган. Вони мають три частини. Три частини має глотка, стравохід, тонка кишка і товста кишка. І тепер давайте подумаємо разом з вами з того, що я назвав, які органи мають чотири частини, чотири відділи. Це шлунок, перш за все, так? Шлунок має кардіальну частину, дно, тіло і воротарну частину. Також чотири відділи має 12-пала кишка, як перша складова тонкої кишки. Це верхній, низхідний, горизонтальний та висхідний відділ. В тому числі чотири відділи має що? Ободова кишка. Ободова кишка, як частина товстої кишки, має висхідний відділ, поперечний, низхідний і сигмоподібний. І ще один орган, який ми називали, має чотири частини – це підшлункова залоза – панкреас. Панкреас має головку, шийку, ось тут, тіло і хвіст. Хвіст доходить до селезінки. Якщо подивитися трошки ближче розташування, ну тут ендоскопічне дослідження, так? Розташування саме підшлункової залози і 12-палої кишки – шлункова залоза має дві протоки. Дві протоки. Вони впадають в 12-палу кишку. Це перехрест 4 на 4, як ми говорили з самого початку. Це 4 відділа 12-палої кишки і 4 відділа підшлункової залози. Я чому це багато разів повторюю? Тому що ну, мало хто дуже швидко це може запам'ятати. Ще раз підкреслюю, є 4 відділи 12-палої і 4 відділи підшлункової залози. 4 на 4 – це перехрест, це попадання соко-підшлункової залози в низхідний відділ 12-палої кишки. Разом із соком підшлункової залози крутість, ну якби особливість низхідного відділу, хочеться підкреслити, туди крім того попадає ще жовч. Жовч як секрет, знову ж таки, печінки. Щоб дослідити органи травної системи, ну класично, наприклад, слизову оболонку шлунка, стравоходу, 12-палої кишки, проводять ендоскопію. Ендоскопія може бути верхня, ви бачите, через ротову порожнину, до 12-палої кишки, і нижня, вона ще називається ректоро-романо-колоноскопія. Колоноскопія, відповідно, будуть оглядати ободову кишку, розуміли, так? Крім того, що ж можна побачити і що візуалізується внаслідок того, що заходить зонд і з підсвічуванням можна побачити різні утвори. Не тільки виразку, не тільки почервоніння, а також і пухлини шлунка. Рак шлунка досить таки великий процент по новоутворенням в Україні, запам'ятайте. Ми вже з вами підкреслювали, є гастрит, запалення лише слизової оболонки. Груба помилка, якщо говорить, що гастрит – це запалення шлунка. Це неправильно. Іт – це тільки слизова оболонка. Гастрит – запалення слизової оболонки шлунка, запам'ятайте. Дуоденіт – запалення слизової оболонки 12-палої кишки. Езофагіт – запалення слизової оболонки стравоходу. В свою чергу, ураження до м'язової оболонки – це виразка.
виразка, більш виражений біль, виражені скарги і таке інше. Ну і кінцевий варіант – це перфорація, ураження і серозної оболонки, тобто фактично утворюється отвір. Дуже небезпечно внаслідок того, що може бути відповідно перитоніт, тому що перитоніум очеревина вкриває шлунок. Дуже важливий момент – це те, що по малій і великій кривизні шлунка розташована велика кількість судин. Шлунок, наприклад, кровопостачає артеріально тільки шлунок, 6 артерій. В свою чергу, якщо ось така виразка розташована біля великої, на слизовій оболонці, біля великої або біля малої кривизни, це небезпека того, що може бути уражена судина і велика кількість крові буде заповнювати шлунок. Наслідок цього назовні буде виходити кров, яка називається кавова гуща. Тобто дуже схожа на кавову гущу те, що вихаркує людина. От скажіть, будь ласка, що ви будете робити, якщо буде такий момент? Це може бути в будь-якому місці, в кафе, на вулиці. Ви бачите, певна симптоматика. Людина вихаркує велику кількість із ротової порожнини. Воно схоже на кавову гущу. Чому кавову гущу? Тому що еритроцити, кров сідається, згортається внаслідок дії соляної кислоти. Саме головне запам'ятати – холод, голод і спокій при будь-якій кровотечі мається на увазі ділянку епігастрію на черев'я лобля прикладають холодне, людина повинна бути відповідно не рухатись в той час. Є таке положення скручене, так? Тобто прижимають ноги відповідно до тулуба, це також допомагає. Ну і всередину також можна, наприклад, не гострі шматочки льоду, якщо вони є в наявності, кидати для того, щоб ця кровотеча зупинилась. Ну, звичайно, основна – це потім ліквідувати виразку, яка до цього призвела. Ну, а її визначити можна, ще раз підкреслюю, за допомогою ендоскопічного дослідження. Коли проводять ендоскопію верхню, ну, спочатку, звичайно, попадають в ротову порожнину. Ротова порожнина – cavitas oris або стома. Cavitas oris, вона, відповідно, ротова порожнина, знаходиться, якщо подивитись ділянці черепа, то нижче носової порожнини. Ну, це те місце, куди заглядає класично, що стоматолог. Ротова порожнина має присінок і власну ротову порожнину. Ну, ось такий малюнок відображує переходження присінку в власну ротову порожнину, тобто є місце, за допомогою якого навіть при зімкнутій, так би мовити, зубах, можна ось сюди перемістити, наприклад, пілюлю, так, або таблетку, навіть якщо зуби зімкнені. Тобто є таке місце, яке сполучає присінок вестибулюм із власну ротовою порожниною. В свою чергу, слизова оболонка ротової порожнини під слизовою оболонкою є велика кількість залоз, як ми вже говорили. Присінок ротової порожнини, ось ви бачите, губи, зуби та ясна, так? Ну, а власне ротові порожнині – це вже язик, відповідно, певна поверхня частина зубів, зів, ось, протоки залоз, в тому числі малих та великих. Загалом є таке поняття, як піднебіння. Піднебіння є, ну, зустрінете в термінології під час навчання, три назви піднебіння. Кісткове піднебіння – це піднебіння, яке утворене кістками. Тверде піднебіння – це кісткове піднебіння, вкрите слизовою оболонкою. І м'яке піднебіння – це те, яке утворене саме м'язами, які також вкриті слизовою оболонкою. В свою чергу, найбільший орган в власне ротовій порожнині – це язик. Лінгва латинською glossus, відповідно, на грецькою мовою. Лінгва – це
язик – це м'язовий орган ротової порожнини, який приймає участь в жуванні, ковтанні, артикуляції мови, а також є органом смаку. Орган смаку. Він також показує емоції. Емоції можуть бути різні. Крім того, на слизовій оболонці язика знаходиться велика кількість залоз і сосочків. Ці сосочки, знову ж таки, можна дуже гарно бачити за допомогою огляду ротової порожнини. Крім того, оглядаючи ротову порожнину, можна побачити сосочки, наприклад, приушної протоки. Оце місце, куди будуть, наприклад, класти ватний тампон для того, щоб перекрити, що вихід із приушної залози, відповідно, слини, яка попадає в ротову порожнину. Це на маніпуляціях, наприклад, на верхній, нижній щелепі проводять. Тут видно під язиком сосочки під'язикової і під нижньою щелепною залоз. Це місце називається carunculus sublingualis, під'язикове м'язце. Ось. Ну і велика кількість судин та нервів, які будуть її нервувати. Сосочки, які сприймають біль, температуру і дотик, це називається загальна чутливість. Це ниткоподібні і конусоподібні. Смакові сосочки – це грибоподібні, жолобуваті, сочевицеподібні і листоподібні. Ці сосочки язика, відповідно, працюють для ідентифікації смаку. От, ну, ви пам'ятаєте, що крім того, є ще такий смак умамі, наприклад, який поєднаний із глутаматом, наприклад, натрію, з харчовими добавками, які зараз ідентифікують. М'язи язика поділяються на власні та скелетні. Власні м'язи язика – це ті, що утворюють сам язик, його структуру, вздовжній, нижній, transversus lingue, verticalis lingue. А вже скелетні – це обов'язково буде утвір на кістках і наступне слово – язиковий. Шило-язиковий. Шилоподібний відросток скроневої кістки відповідно вплітається в язик. Під'язиково-язиковий. Під'язикова кістка – os hyoideus, gliosus – язик. Хондрогльосус – хрящ, так само на під'язиковій кістці, хрящова частина. І геніогльосус – підборідно-язиковий. Тобто всі ці м'язи, вони починаються на кісткових утвореннях. Ось під'язикова кістка, шилоподібний відросток, геніогльосус. І вони будуть рухати язик відповідно в різні сторони. Ну, не варто плутатись, наприклад, із мільо. Хіоїдос – це вже м'яз, який буде утворювати саму діафрагму рота. Ось, ну, крім того, м'язи обличчя, м'язи лиця, вони, і жувальні м'язи, вони утворюють саме стінки ротової порожнини в ділянці щік. На цьому малюнку чітко ідентифіковано кісткове піднебіння. Кісткове піднебіння складається з двох кісток, точніше їх відділів, процесус палятінус ос максіля, палятум – це піднебіння, процесус відросток, процесус палятінус максіля, максіля – це верхня щелепа, і процесус ляміна горизонталіс ос палятінум – це друга складова, горизонтальна пластинка піднебінної кістки. Внаслідок того, що така кісткова піднебіння буде вкрита слизовою оболонкою, твориться тверде піднебіння. Ну а далі видно, як м'язова частина утворює саме м'яке піднебіння. В свою чергу, ротова порожнина через зів сполучається з ротовою частиною глотки. Ну і тут видно корінь язика також. Основні смаки солоне, гірке, солодке, кисле – це чотири основних смаки, які сприймає язик. Ну і умамі, як ми вже говорили, також. Інервація, ви бачите, з допомогою тих черепних нервів, які ми бачили схему, інервація 10, 9, ну, відповідно, і 5 пара черепних нервів також. Окремо хочеться сказати про зуби. Зуби, одне з визначень, що таке зуби, це скостенілі сосочки слизової оболонки. Вони служать для
механічної обробки їжі. Механічно розрізають, розмалюють їжу, таке інше. Ну, і розрізняють зуби молочні та постійні. Є різці ікла, малі кутні, великі кутні зуби. Молочні зуби – формула 2102. Цей 0, це мається на увазі, немає малих кутніх зубів у молочних. 2-1-2, правильно говорити. Разом це 5 з одної сторони, справа чи зліва. В сумі це буде 20. Початок прорізання 6-8 місяців, повне формування 2-4 роки. Запам'ятати можна 6 місяців, півроку з'являються перші молочні зуби. В 24 місяці вже всі 20 молочних зубів в 2 роки повинні бути. І це має велике практичне значення також і в харчуванні дітей і таке інше. 2-1-2-3 – зубна формула постійних зубів. 2 різці, 1 ікло, 2 премоляри, 3 моляри або великі і малі кутні зуби. Ну і в свою чергу, звичайно, зуби мають певну будову, певні поверхні. Ну, починаючи дистальний, це віддалений від середини, запам'ятайте. Ну, деякі такі терміни для загального розуміння. Дистальний, віддалений від серединної лінії. Ось так. В свою чергу, мезіальний – це в зубах до серединної лінії. Це та поверхня, яка відповідно розташована ближче до серединної лінії. Дистальний – віддалений, мезіальний – ближче до серединної лінії. Оральний – це поверхня, відповідно, зуба, яка буде обернена до чого? Власне, ротової порожнини. Вестібуляріс – присінок, це само собою розуміється. Крім того, є таке поняття як періодонт. Види зубів – різці, ікла, великі кутні зуби та малі кутні зуби. Окремо варто підкреслити про значення третього великого кутнього зуба. Dens serratinus, як його ще називають, зуб мудрості, має менші розміри, прорізується пізніше 12-40 зверніть, навіть 40 років, да? Тобто класично називає цифру 18-20, але це корелюється з тим, чим пізніше прорізаються ці зуби мудрості, тим класично в стоматології більше ускладнень, які можуть виникнути. Тобто другий кутній зуб вийшов, а його сусід, третій зуб мудрості, впирається в нього. І це показання, ну, перш за все, і клінічна картина буде виражена, і в тому числі ну, можуть проводитись навіть за показаннями видалення цих зубів мудрості. Ну, але в ідеалі це також поєднано із стигмами дисембріогенезу. Стигми – це такі особливості, наприклад, що передається за спадковістю певні характеристики. Наприклад, у мами, в тата були викривлений зубний ряд. От, і це передається, наприклад, і дитині також. Ну, за допомогою сучасної, знову ж таки, чого стоматології, це все зараз можна коригувати і вирівнювати. Зубна формула, ще раз підкреслюю, молочних зубів 2-1-2. Два різці, одне ікло, два великих кутніх зуба. Ну, умовно, цей нуль не називається. Всього молочних зубів 20. Ще використовують певну класифікацію для того, щоб позначити молочні зуби. Зверніть увагу, 51, 55, 56-го зуба не існує. 61, 65, 66-го зуба не існує. Це певна характеристика, якщо поділити верхня щелепа, нижня щелепа. І, відповідно, як ці зуби розташовані на верхній та нижній щелепі. Зубна формула постійних зубів 2, 1, 2, 3. Два різці, одне ікло, два малих і три великі кутні зуба. Всього 32. І тут використовується 11-18, 21-28, 29-го зуба, 39-го не існує. Так? Тобто формула
яка показує, як це ідентифікувати. Крім того, ось таке зображення, воно називається, наприклад, пантограма. Це коли видно всі зуби одночасно, дуже гарно ще, коли дивляться на особливість цього суглоба, який називається артикуляція темпоромандібуляріс. Це з'єднання скроневої кістки із нижньою головкою нижньої щелепи, темпоромандібуляріс. Також має певні особливості. Щодо залоз. Залози, вони поділяються на групи. Великі залози, малі залози. Як ми вже говорили, привушна залоза. Ну, ще досить часто характеризує, відрізняють гляндула паротіда ацесорія. Глянула субмандібуляріс і глянула сублінгуаліс. Під'язикова, підніжньощелепна. Ну і губні, щічні, кутні, піднебінні і язикові залози. Загалом, за характером секрету, залози поділяються на три типи. Серозні, слизові та змішані. Серозні язикові, слизові, піднебінні, підязикові, і язикові, і мішані, щічні, кутні, губні і язикові. Ну, відповідно, певна будова фістологічна. І забудовою поділяється також на альвеолярні трубчасті, альвеолярно трубчасті. Крім того, за типом секреції мерокринові, апокринові і голокринові. Ну, якщо говорити апокринові, наприклад, це апікальна частина, відділяється разом із секретом. Голокринові після напечення секрета клітина повністю руйнується. І мерокринові без порушення цілісності виділяється секрет. Ну, відповідно, на привушна залоза, ось привушна залоза, складна альвеолярна залоза серозного типу, топографічно вона зразу знаходиться під шкірою в ділянці біля вуха, привушна залоза, так? Крім того, вона складається з 7 часточок. Досить часто протока, оця протока привушної залози, вона може пронизувати оцей м'яз. Називається мускулюс буцінатор. Це мускулюс масетер, а тут далі є мускулюс буцінатор, вона її пронизує і попадає в присінок ротової порожнини. Крім того, цю привушну залозу досить часто можуть ще пронизувати і лицевий нерв, сьома пара черепних нервів. Ось вона, сьома пара лицевих нервів, лицевого нерва, яка розташована в цій ділянці. Крім того, під'язикова залоза, гляндула сублінгуаліс, ось вона зразу під язиком розташована. Це альвеолярна трубчаста залоза слизового типу. Вона, її протока в під'язикове м'ясце разом із протокою під нижньощелепної залози буде виробляти свій секрет. Великі, малі слинні залози, великі привушна під'язикові, підніжньощелепна і малі слинні залози, губні, щічні, кутні, піднебінні, язикові. Глотка. Глотка, наступний відділ травної системи. Глотка має так само топографію, частини, стінки і, власне, сполучення. Так? Ми вже говорили, глотка, фарінкс, ось вона на рентгенівському знімку показана. Це непарний м'язовий орган лійкоподібної форми або лійкоподібної, дехто називає трубчастий орган, трубчастий для того, щоб запам'ятати, що три частини, три відділи. Ось, є частиною як дихальної системи, так і травної системи. Є м'язи глотки, м'язи констриктори, розширювачі. Це дуже такий складний орган. Багато, велика кількість м'язів, які будуть поступово скорочуватись. Також в ділянці глотки є таке утворення, як лімфоепітеліальне кільце парогова вальдеєра. От, воно складається з мигдаликів. Оце показано схематично, де ці мигдалики розташовані. Ну, проекція їх, так? Якщо ці мигдалики відповідно оглядати, то це спеціальне таке дослідження, внаслідок якого можна за допомогою, наприклад, такого дзеркала подивитися, крім того, голосові складки, розташування мигдалика і таке інше. Схематичне розташування мигдаликів, як ви бачите,
Ось глоткові мигдалики або аденоїд. Аденоїди, збільшення цього мигдалика, воно буде перекривати вхід в носову порожнину відповідно. Також, ви бачите, язиковий мигдалик на цьому малюнку. Крім того, піднебінні мигдалики по бокам біля піднебіння. От, і загалом кільце пирогового Вальдеєра, чому так називається? Тому що умовно це можна описати як коло, так? Глотковий, два трубні мигдалики біля слухової труби, відповідно піднебінні мигдалики і язиковий на корені язика. От, схематично ще раз ось піднебіння. Це хоани, дві хоани, які будуть сполучати носову порожнину і носову частину глотки, зів, вихід із ротової порожнини, піднебіння, глотковий мигдалик, язиковий мигдалик, це непарні мигдалики, два трубних і два піднебінних мигдалики, відповідно, утворюють частину, яка буде... ось, да? Два парних і два непарних. І це називається кільце пирогового Вальдеєра. Має велике також значення. Так, стравохід, третя, наступна частина в вигляді трубки, ось шийна частина, потім йде грудна, і після діафрагми йде черевна частина. Стравохід вже контактує з іншими органами, інших систем, ви бачите, аорта, трахея, бронхі. Ось, також, звичайно, має топографію, частину стінки, певну будову слизової оболонки, взагалі стінки стравохода. Це має велике практичне значення, тому що, ну, перш за все, діафрагма, так? Якщо... Два варіанти. Шлунок може бути утворювати таку от килу, куди в тому числі буде попадати їжа. Крім того, такі кили, грижі можуть утворюватись і на самому стравоході. Ще варіант ураження – це ось така стриктура. Стриктура – це звуження, звуження просвіту. Ці стриктури можуть бути по всьому травному тракту. Це також дуже важливий такий момент. Значить, як ми вже говорили, шлунок має чотири відділи. Кардіальне дно, тіло і воротарна частина, скелетотопія, голотопія і синтопія. Це буде синтопія, з якими органами контактує, тобто приєднується шлунок. Внутрішня будова характеризується великою кількістю, перш за все, залоз шлунка власних в різних частинах, різні функції. Слизова оболонка складається в такі от складки. Ось ви бачите певну характеристику слизової оболонки з іншим, з різним форматом залоз. М'язова оболонка, як ви пам'ятаєте, шлунок має 4 відділа і, відповідно, не 2, а 3 складових м'язового шару стінки шлунка, що з'являється косіволокна. Ну і різні варіанти положення і форм шлунка – це гіпертонічний шлунок, ортотонічний, гіпотонічний і атонічний шлунок. В свою чергу, схематично показано, як розташовані м'язові волокна. Це скелетотопія шлунка, це шлунок в різному вигляді. Так? Ну ось це, що ви думаєте, що ось це? Це рівень рідини в шлунку. Наповнений шлунок, а це, відповідно, в ділянці дна може накопичуватись повітря. Тобто з допомогою рентгенівського знімка можна побачити, наприклад, легені, і, здавалось би, там багато повітря, але ви бачите, що це буде певне затемнення відповідно. Ось, значить, тонка кишка, інтестінум тенуа. Тонка кишка, вона також має... три відділи, так як це трубка, так? 12-пала порожня клубова кишка. В свою чергу 12-пала кишка, перший відділ, має верхню, низхідну, горизонтальну та висхідну частину. Найбільш багата на
поєднання з іншими структурами – це низхідна частина, як ми вже говорили. І ось тут, наприклад, на схемі показано голову, шийка, тіло і хвіст 12-палої кішки. Це синтопічно, з чим контактує, бачите, багато структур, які контактують із 12-палою кішкою. Це, наприклад, знову ж таки, правило 4 на 4. 4 відділи 12-палої кішки, 4 відділи підшлункової залози. Тут уже показано, знову ж таки, під слизовою оболонкою велика кількість підслизового прошарку і залози 12-палої кішки також. Крім того, звичайно, важливий момент, ще раз підкреслю, це попадання жовчі і соку підшлункової залози в ділянці низхідної частини. Тобто, якщо ви будете на практичному занятті чітко розуміти, що таке папілля, доодені, майер, етмінор на пліка лонгітудіналіс, парс десценденс дооденум, це українською мовою означає великий і малий сосочок на повздовжній складці низхідної частини 12-палої кішки. Це ті сосочки, куди відповідно виробляється сік підшлункової залози. Ну, крім того, важливе значення, що вже в тонкій кішці, це на слизовій оболонці, це велика кількість таких от війок, там, де збільшується площа значно, відповідно, смоктувальної поверхні самої кішки. Ну, крім того, велика кількість лімфатичних і нервових сплетень для того, щоб іннервувати і забезпечувати лімфовідтік. Порожня кишка. Ось схематично порожня кишка. Ви бачите повздовжні колові такі складки на слизовій оболонці, і немає чіткої межі між єюнум та іліум. Диференційна діагностика в тому, що якщо на слизовій оболонці з'являються такі скупчені лімфоїдні вузлики, в порожній кістці вони будуть поодинокі, якщо з'являється скупчення, то це класично буде вже клубова кишка. Ці бляшки ще називаються бляшками Пайєра. Ну і велика кількість, звичайно, на всій довжині тонкої кишки і товстої, це велика кількість судин, нервових сплетень, як в самій кишці, так і безпосередньо в брижі. Брижа тонкої кишки і брижа товстої кишки – ті утворення, які безпосередньо частини очеревини. Ви бачите, тут таке поєднання очеревини із всіма відділами тонкої товстої кишки. Це має велике таке практичне значення для різних діагностичних і оперативних втручань в ділянці черевної порожнини. Товста кишка, інтестінум красум. Товста кишка, ну, я декілька малюнків покажу. Ось це, наприклад, дезорієнтує в ділянках. Мається на увазі, сліпа кишка – це перший відділ. Її, наприклад, іншим кольором позначити. Висхідна, поперечна, низхідна, а далі сигмоподібна, тут сигмоподібна кишка відрізана. І пряма кишка має ампулу і відхідник. Товста кишка, вона відрізняється іззовні від тонкої кишки. Ви бачите, є стрічки, гаустри ось такі випини. Крім того, такі червоподібні апендициси, піплюються відростки. І всередині ще півколові складки. Тобто внутрішня будова і зовнішня будова товстої кишки, обудової кишки, вона значно відрізняється від будови тонкої кишки. Оце кінцевий відділ клубової кишки, це сліпа кишка цеком або тифлон грецькою мовою, вальва іліоцекаліс, це те місце, куди їжа попадає з клубової кишки. Ну і тут варто пам'ятати, що сліпа кишка має такий червоподібний відросток, який відповідно може в різних ділянках варіантно розташований бути. І це варто пам'ятати при діагностиці, ну перш за все,
апендициту, так, запалення слизової оболонки червоподібного відростка. Класично він розташований в цій ділянці, де проводять оперативне втручання. Голотопія товстої кишки, сліпа обудова кишка знаходиться в ділянці регіо інгвіналіс, пахвинна ділянка права. Відповідно, висхідна, поперечна, несхідна, сигноподібна обудова кишка. І пряма кишка, ви бачите, де вона буде топографічна. Ну і знову ж таки, з допомогою сучасних методів діагностики можна діагностувати не тільки розташування, а й варіанти. Це може бути нормальне положення, ви бачите, твіст W-подібне, U-подібне, V-подібна форма і таке інше. Тобто це все від індивідуальних особливостей організму залежить. Також внаслідок надто короткої або надто довгої, це варіанти сигмоподібної обудової кишки. Знову ж таки, це важливий момент при діагностиці різних варіантів коліту. Коліт – це що? Запалення слизової оболонки обудової кишки. Пряма кишка – кінцевий відділ відповідно травної системи. В хірургії є верхня, середня і нижня частина прямої кишки. В анатомії класично вирізняють ампулу і відхідник. Відхідник, відповідно, анус, ампула ректі – це та частина. Чому верхня, середня та нижня? Тому що велика кількість судин та нервів якраз до трьох відділів прямої кишки будуть підходити і її крову постачати. Це також велике значення має. Окремо, звичайно, розбирають ампула і відхідник. Якщо говорити про верхню, середню та нижню частину прямої кишки, то є артерія ректаліс суперіор, медіа і інферіор відповідно. Ну і відповідно відхідник, він знаходиться в ділянці промежини. Це жіноча промежина. Вона відрізняється, звичайно, від будови чоловічої промежини внаслідок того, що ви бачите розташування сечівника, зовнішнього вічка сечівника піхви і відхідника ануса. І там знаходиться велика кількість, крім того, крім м'язів, різних структур, в тому числі це місця для накопичення, наприклад, певних внаслідок запалень рідин і таке інше. Якщо говорити про сфінктери, ми вже згадували з вами, умовно виділяють 27 ділянок в травній системі, в яких є м'язозамикачі, які можуть звужуватись, розширюватись, внаслідок цього будуть певне проходження їжі. Щодо печінки, звичайно, печінка має частини, сегменти, відділи. Деталізовано будете вивчати знову ж таки і топографію, скелетотопію, голотопію, синтопію печінки, де вона розташована, її основна частина, які в неї є функції, як вона поділяється на сегменти, на відділи, в тому числі. Крім того, дуже важливе значення має розуміння того, що в печінку заходить венозна кров від всіх непарних органів черевної порожнини. Умовно, всередині печінки є чудесна венозна сітка. Це таке утворення, яке ви будете деталізовано також розглядати на лабораторних заняттях. Ось вказано, що є вхід венозний і відтік венозний. В тому числі, звичайно, є артеріальне кровопостачання для забезпечення функцій самої печінки і відходження, відповідно, жовчі через загальнопечінкову протоку. Печінкова така от тріада, да? Артерія, гепатіка пропрія, власна печінкова вена, вена порта гепатіс, ворітна вена печінки, ворота – це та частина паренхематозного органу, куди заходить судина, і ductus hepaticus – комуніс, загальна печінкова протока, в якої буде виходити відповідно жовч. Це має велике значення в процесі травлення і взагалі життєдіяльності організму. Ну і підшлункова залоза. Підшлункова залоза, вона має також значне значення в діяльності травної системи.
в свою чергу, крім того, що вона має 4 відділи, підшлункова залоза, да, головку, шийку, тіло і хвіст, вона, звичайно, залоза як змішана із секреції. Вона виробляє сік підшлункової залози, який для травлення дуже важливий. І крім того, вона виробляє і інсулін та глюкагон. Це основна частина острівців Лангенгарса, розташована в ділянці хвоста підшлункової залози. Ось. І знову ж таки, підшлункова залоза має скелетотопію, голотопію, синтопію. Ось, ну і панкреатит – це запалення підшлункової залози, це паренхіматозний орган. Панкреонекроз – це те захворювання, ускладнення панкреатиту, внаслідок якого може бути навіть летальний наслідок. Тобто це дуже важливий такий момент. Ну і варіанти відходження проток. Ви бачите різного формату ці протоки. Всі ці протоки, знову ж таки, мають назву за автором, хто їх відкрив. Вірсон на Санторіні, це відомі такі анатоми, відповідно, в історії анатомії. Ну і останнє, що варто підкреслити, це значення очеревини. Очеревина перітоніум. Перітоніт – запалення очеревини. Тобто червоною лінією показано, як вкриті органи очеревиною. Ось, і відповідно очеревина має присінково і нутрощовий листок, або присінково очеревина і нутрощова. Є зв'язки, які утворюють очеревину, ну і вони утворюють умовно сечостатеву діафрагму, також в нижній ділянці відповідно червоної порожнини. Раніше відрізняли червну порожнину і тазову порожнину, зараз в термінології це черевно-тазова порожнина разом. От, ну, така особливість описання також. Ось, в самому кінці хочеться підкреслити те, що я починав, що, власне кажучи, від того, що я, коли, я би додав, з ким, тобто ви їсте, залежить те, як ви живете.